Отворі тобі, котрий мешкає в землі, що зветься польська, всякого стану й влади народу руському, письменник звертається до всіх, хто ходить по землі з попередженням про смертний хрест погибельної кари, всесвітній потоп, який винишить усе і усіх, і зажерливих панів, і беззаконних судні Аристотелів і Платонів. Цей ряд можна продовжити безневинними дітьми. Із проможними каліками, людьми, які не моляться зранку до вечора, а намагаються заробити на шматок хліба. Вишенський просить кари на всю землю, їй тому, який знищить усіх, адже вважає, що краще вас вигубити і викореним, щоб не оскверняли більше її землю, антихристовим безбожним невір'ям, нечистим і несправедливим життям, воліючи лише порожньо стояти. Іван Вишенський добровільно відмовився від життя серед людей і мав на це право. Але, сидячи в норі, він судить про світ як про такий, що насичений тільки хитрістю, шахрайством, лиходійством, брехнею, кривдою, лінемірством та насильством.